Надзвичайні вихідні про отруєння малечі та постріли в бік волонтерів. Депутати міської ради у пошуках істини, хто чим керує, хто на що хворіє та хто володіє будиночками вздовж Дніпра. Влада і люди знову в епіцентрі гаражного скандалу та знову по різні боки. Що нового несе із собою сезон полювання 2015? У притулку для тварин новий знайда, цього разу пернатий. Діти з усієї області долучилися до доброї справи плетіння маскувальних сіток. Вітаю з початком нового робочого тижня. Це щоденник «Наш час». Дякую, що з нами. На початку до новин оперативних. Жахлива дорожньо-транспортна пригода вихідними забрала життя 3 людей, серед яких і 1-річна дитина. Пригода сталася на 257-му кілометрі автодороги Київ-Харків-Довжанський поблизу села Бригадирівка. За попередньою інформацією, близько 3 години ночі 19 липня автомобіль ВАЗ-2103 під керуванням невстановленого водія рухався в напрямку міста Харків. Водій легковика допустив зіткнення з автомобілем ДАФ-95, що рухався попереду у попутному напрямку. Після цього ВАЗ-2103 з'їхав у правий кювейт, а вантажівка залишилася на правій смузі руху. Через півгодини водій легкового автомобіля «Opel Zafira» не впорався з керуванням та допустив зіткнення з вищевказаним вантажним автомобілем ДАФ, який стояв на узбіччі. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди двоє пасажирів автомобіля «Opel» від отриманих травм загинули на місці. Пригода забрала життя 32-річної жінки та її 1-річної дитини. Водій легковика віком 36 років помер у лікарні. Ще троє дітей віком 10-6 років та 4-місячне немовля доправлені до Хорольської лікарні з травмами різного ступеня тяжкості. За їх життя борються лікарі. Відомо, що родина, яка їхала в автівці, є громадянами іншої країни. На даний час правоохоронці з'ясовують всі обставини пригоди. Відомості про події внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху», що спричинило загибель кількох осіб. Ну і вже у нашому місті вихідні були так само неспокійні. Так, вранці того ж таки 19 липня правоохоронці отримали повідомлення про те, що на Раківці поблизу одного з місцевих продуктових магазинів помічено предмет, схожий на гранату. На місце виїхала слідча оперативна група міліції та вибухотехніки експертно-криміналістичного центру при ОМВС України у Полтавській області. Задля безпеки громадян прилегла до місця події територія була оточена правоохоронцями. У підсумку фахівці встановили, виявлений предмет є муляжем гранати, виготовленим кустарним способом. Горе жартівника наразі розшукують, а громадянам дякують за пильність та просять в разі виникнення подібних ситуацій одразу телефонувати 102. Крім того, маємо і повідомлення про загибель на воді. Так, 19 липня поблизу острова Зелений потонув 59-річний чоловік. Причини загибелі встановлюють. На жаль, не минули вихідні і без вже традиційних отруєнь малечі. 18 липня близько 2 години дня до лікарні було доправлено дитину 2013 року народження. Маля отруїлося хімічною речовиною москітол. А вже ввечері того ж дня дитина 2011 року народження потрапила до реанімації з діагнозом хімічний опік. Такий маля отримало, скуштувавши засіб для миття духовки. Ну і маємо ще одне повідомлення вже з Буремного Сходу. Чергова поїздка на Схід для волонтера Андрія Рубана завершилася струсом головного мозку. Сам Андрій, вже перебуваючи на мирній землі, нам сьогодні розповів. До зони АТО поїхав разом із колегами з Черкас, були там 2 дні, і обидва дні виявились надзвичайно небезпечними. Так хлопець розповідає, розвантажуючи медикаменти та продукти харчування, проїхали цього разу чимало населених пунктів, а у Пісках у волонтерів автівку втрапила ворожа куля. Куля, вона пролетіла, я відчував, як вона, блядь, над ногами. І, де вона? Вона наскрізь пролетіла? Так, да, біля ручки. А, і вона і ось тут. Тепер вікно не відкриєш. Відкривається вікно. Це селище Піски, сьогодні 17 липня 2015 року. Час їхати додому. Слава Богу, куля пролетіла над ногами.
Та, як виявилося, то був не найбільш небезпечний момент поїздки. Вже у день наступний волонтер разом з військовим вирушив до місця дислокації наших вояків, куди дістатися можна лише пішки. І саме дорогою на них і чатувала небезпека. Військовий наступив на розтяжку. Далі прямою мовою. Метрів 300 треба йти пішки, скажімо так, кущами. Я з військовим йшов. Він йшов попереду і він потрапив на розтяжку з гранати, і йому було ніякого дотягнутися до тієї гранати, тому я був вимушений і розмінувати, скажімо так. Але не маючи досвіду, він мені підказував, і такі гранати від запалу. Я відсоєдинив, запал, мабуть, щось не справився, і він вибухнув у мене в руці. По суті, біля обличчя. Ну, в принципі, нічого страшного. Кременчуцькі лікарі поставили діагноз трус головного мозку, ссадини, ушиби. І є там якісь підозри на переломи, тому я вимушений був поїхати в Київ на діагностику. Відчуваю себе більш-менш нормально. Так, він був на розстоянні десь 2 метрів, тому його не зачепило. В принципі, запал він і не такий ще небезпечний. Просто я не розумів, як працює граната, і треба було трошки інакше все зробити. Але саме головне, що запал вибухнув вже без гранати, спрацював. Тому наслідки набагато могли б бути гіршими. І на завершення блоку воїна АТО Дмитра Назаренка посмертно нагороджено орденом «За мужність» 3-го ступеня. Про відзнаку повідомляє офіційний сайт голови держави. Нагадаємо, Дмитро Назаренко вартував спокій на сході в складі батальйону МВС «Миротворець» і загинув під час так званого «Іловайського котла». Нещодавно героєві було відкрито меморіальну дошку у вищому професійному училищі номер 7. Зазначимо, що посмертно загалом президент відзначив 60 воїнів захисників Збройних сил України та 4 воїнів-захисників, які служили у складі МВС. Це наш час, ідемо далі. Депутати комісії з земельної відзасідали сьогодні. Довго розбиралися у справах бюджетних та так і не розібралися у питанні, що ж то за вірус косить чиновників мерії перед звільненням. Загалом засідання тривало понад 2 години. Протягом цього часу депутати розбирались, хто керує комунальною телерадіокомпанією, звинувачували одне одного у політичних іграх та старті передвиборчої кампанії, а ще проливали світло на питання, чиї ж то будиночки по вулиці Флотській красуються на берегах Дніпра. Докладніше далі. Через відсутність Віктора Калашника та Василя Івка депутатам так і не вдалося з'ясувати, хто ж сьогодні керує комунальною ТРК. Як виявилося, розпорядження дає пан Перепелятник, а чому він? На це питання відповісти банально було нікому. Натомість вичерпною була презентація змін до бюджету міста, що їх планують внести за підсумком виконання кошторису за півріччя. Так, з того, що маємо нині, до міської скарбниці кременчужани сплатили більше, ніж було заплановано, на цілих 32 мільйони. Найбільше перевиконання планових показників у нас відбулось, як це не дивно, але по податку з доходів фізичних осіб. Ну і насамперед акцизний збір, те, що нам прорахувала наша податкова інспекція, тобто 20 мільйонів на рік цього податку, ми за перше півріччя отримали вже 29 мільйонів гривень. Враховуючи таку тенденцію, фінансисти вирішили переглянути річний бюджет зі збільшенням на 83 мільйони. Гроші дадуть і освіті, і медицині, і самим працівникам бюджетної сфери. Здебільшого вони підуть на індексацію заробітних плат, повідомила Тетяна Неїленко. Хоча нібито є десь якийсь проєкт постанови Кабміну, який індексацію зарплат заморожує. Доки його в очі ніхто не бачив, вирішили індексувати. Закладуть більше грошей і на енергоносії. У нас майже всі видатки – це індексація 13,5 мільйона гривень і енергоносії 11 мільйонів 200.
Що ж до капіталу вкладень в ремонти, то таких буде порівняно небагато. Пощастить кільком садочкам та школам, виділять гроші на хоспіс та кардіовідділення. Запланували посадовці і кошти на облаштування модульної котельні для виконкому. Бо нині чиновників гріють втридорога. Вже в рамках обговорення питання звернення депутатів щодо проведення парламентських слухань відносно Біланівського ГЗК, присутні чимало сперечались на тему, хто проти будівництва більше боровся, а хто займається політикою, бо перед виборами прокинувся. У нас головою нашої комісії з екології був Стасюк Валентин Володимирович, представник Батьківщини. За ці два роки ні разу не ставилось питання на нашій комісії відносно того, що його особисто або представники фракції Батьківщини питання Білановського ГОКу, вони ним дуже переймаються і їх це тривожить. А зараз за три місяці до виборів появляється таке звернення. Як крім того політично і замилювати мешканцям Кременчука очі, крім того, я звертаю увагу, що міністр екології України був представник фракції Батьківщини. Ми проти будівництва Білановського ГЗК. Тут питання не в тому, будівництво чи не будівництво. Питання політичні хороводи цього питання. Розумієте? Чому ви не підтримували, пан Савченко підскакував, піднімав тему? Ви зверталися до Шаповалова в той час, коли ви були активними? Чи ви завжди пасивні? Я звертався до Капліна, і я звертався... І до кого ще ви зверталися? З наших депутатів зверталися? До Шапова теж звертався. У підсумку дебатів вирішили це питання розглянути в рамках сесійного засідання. Погодились депутати із необхідністю виділити кошти на пільгове перевезення, а це 20 тисяч, та виділити 470 тисяч нашим нацгвардійцям на придбання техніки та обладнання. Зупинились депутати і на питанні перейменування вулиць, на що почули. Перелік тих, що мають змінити назву, то рекомендації комісії. Вирішальне слово за депутатами. Що ж до нової нормативно-грошової оцінки землі, то вона наразі має зауваження. На затвердження депутатам її таки винесуть, а обговорити її з розробниками запрошують всіх бажаючих на наступний понеділок. Не оминули в рамках засідання депутати і нагоди поцікавитись здоров'ям Юрія Браташа. На що почули? Самопочуття донедавна головного юриста мерії – то таємниця. Якщо я отримую письмову згоду на розголошення діагнозу і розголошення стану, то я на наступній комісії доповім і про діагноз, про стан здоров'я, про прогнози. Що ж до самого юридичного управління, то йому, схоже, так і не судилося стати відділом. Принаймні, наразі на сесію підготовлено рішення, яким вносяться зміни в положення про управління, тоді як депутати просили створити замість такого відділ. І тут знову постало питання, чому рішення сесії не виконуються. Як виявилось, то вказівка секретаря ради. Якщо ми переводимо відділ, ми скасовуємо деякі посади, наприклад, завідувача. Скорочення або ще що, згідно чинного законодавства. Але вони повинні цей процес запустити на виконання рішення міської ради. Чого ви це не робите? Я думаю, вони отримали відповідну... Тобто ви вказівку отримали від секретаря міської ради діяти в певний спосіб, як ви зараз подаєте. Тобто рішення міської ради не виконується. Це переговори з лідерами деяких фракцій? Насамкінець наші обранці взялися з'ясовувати, що ж довідалося земельне управління про власників красивих та масштабних будинків по вулиці Флотській. Доки у питанні розбирається прокуратура, у земельному управлінні констатують. Проте, хто в теремках мешкає, не знають. Відомо тільки, що за однією адресою розміщено культурно-оздоровчий комплекс, за іншою – клуб працівників правоохоронних органів, а за третьою станом на 14-й рік – майновий комплекс водозабірної станції, що за рішенням суду нібито перейшов у власність пана Галати. На особистому прийомі Галата надав усне пояснення, що ним оформляється право власності на нерухоме майно. Після чого, відповідно до чинного законодавства, буде подано клопотання встановленого зразка. Станом на теперішній час відповідного клопотання не надходило. І орендна плата ні від стрільця, ні від Галати, у нас немає відомостей, вона не сплачується. Отримавши інформацію, депутати зажадали перевірки на тему, чи дійсно за вказаними адресами розташовані ці об'єкти, чи бува хто не змінив під власні потреби цільове використання ділянок. Журналістське розслідування десь було повідомлено, є фотознімки і так далі, що там відпочиває народний депутат.
Якщо це під якийсь ця земельна ділянка 1,2 гектара на березі Дніпра, вона надана підприємству і воно використовується згідно статуту і так далі, це одне діло. Якщо, фактично було передано юридичній особі, а там проживає народний депутат і використовує як для індивідуального проживання, я вважаю, що це порушення є цільового використання. Що нам потрібно, я розумію, що кримінальна справа йде, але треба відреагувати і нам вже, яким точином. Нас заборонено проведення перевірок юридичних осіб. У підсумку вирішили про все розпитати прокурора і для того покликати його на засідання ради. І до новини з-за судових засідань. Чиновник та депутат Олександр Головач, якому інкримінується нанесення легких тілесних ушкоджень громадському активісту на сесії міської ради, у суді свою провину визнав. За таких обставин прокурор і потерпілий готові були розглядати справу у скороченому режимі, без допиту свідків. Проте сторона обвинувачуваного виступила проти. Зазначимо, суд дозволив нашим журналістам відеозйомку процесу, оскільки жодна із сторін не заперечувала. Тож подробиці засідання можете побачити і ви. Ваші дії кваліфіковано за частиною 2 статті 125 Кримінального кодексу України. Ви визнаєте себе винним в пред'явленому обвинуваченні? Так. Визнаєте. За таких обставин прокурор та потерпілий прагнули скороченого розгляду справи. Проте Олександр Головач разом зі своїм захисником навпаки попрохали розглядати справу у повному обсязі з допитом свідків. Захист хоче в повному обсязі розглядати справу, досліджувати докази, допитувати свідків. Відтак у суді будуть слухати покази свідків, перелік яких сформує прокуратура. Нагадаємо, сама подія сталася 30 вересня 2014 року у сесійній залі головної адмінбудівлі міста на очах у депутатського корпусу та чималої кількості людей. Як розповів потерпілий, він вийшов до трибуни, щоб спростувати почуту стосовно нього інформацію. Удар він отримав неочікувано і було то принизливо, говорить активіст. Я повернувся подивитися, що ж там відбувалося, і в цей момент я відчув удар у нижню щелепу кулаком. В принципі, мене принизив, тому що це було зроблено на головній сцені міста. Людина, яка є керівником апарату міського голови, це зробила. Це дуже, я вважаю, теж низька посада. І крім цього, ним особисто і під контрольними засобами масової інформації цілий рік травилася на мене травля, де всякі нецінітниці друкувалися. Потерпілий прохає стягнути з кривника 640 гривень матеріальної та 50 тисяч гривень моральної шкоди. Тоді як захисник Олександра Головача заявив суду про виплату певних сум, Леонід Харченко запевнив, до цього часу жодних коштів не отримував. Нічого я не отримував. Ви нічого не отримали? Ні. Будь ласка, сторона запису. У нас є оригінали доказів. Справа в тому, що необхідно або на Укрпошту підійти. Ну, ми копії надали документів, що ми сплатили ці кошти з паспорта. Куди ви їх сплатили? На центральне відділення по Жовтневі знаходиться, центральне відділення Укрпошти. Отримавши відповіді від потерпілого на низку запитань про обставини події, засідання закінчилося. Наступне призначено на 7 серпня. В той час, коли вбивали Олега Бабаєва, один з обвинувачуваних у вбивстві мера Ігор Пасічний саме перебував на своєму робочому місці на ринку Придніпровський, де його родина тримала кілька контейнерів. Така інформація пролунала сьогодні у залі Кобиляцького райсуду від допитуваних свідків. Зазначимо, цього дня у справі двох резонансних вбивств Олега Бабаєва та судді Олександра Лободенка слухали трьох реалізаторів з Придніпровського ринку. Усі троє працювали разом з Ігорем Пасічним та часто по роботі із ним спілкувались. Докладніше про усе, що повідали свідки, а також про те, чи знайшлось таке посвідчення водія Ігоря Пасічного, що є речовим доказом у цій справі, ми розкажемо вам вже завтра, а поки прямою мовою коротко підсумок сьогоднішнього засідання. Підсумовуючи сьогоднішнє засідання, хочу сказати, що були допитані певні свідки, які повідомили, наприклад, по-перше, ту обставину, що Пасічний Ігор Миколайович продав автомобіль продавав автомобіль УАЗ-2108. Ну, свідок точно не сказав, коли це по даті, 22 чи 23 числа, але ж за показами самого Пасічного він це здійснив 23 числа. Певний свідок підтвердив, що бачив цю обставину по продажу. Також сьогодні в доповнення хочу сказати, що це саме той автомобіль, з якого стріляли в мера Бабаєва за версією слідства. Його продали раніше? Його продали 23 числа, а вбивство було в нас 26. От. Інші свідки повідомили також, що в день вбивства
мера Бабаєва, пасічний зранку знаходився на ринку на своєму робочому місці, де він працює разом з дружиною. Наш випуск триває до інших тем. Мешканці 287-го кварталу, що на Молодіжному, сьогодні відстоювали свої гаражі. Їх за зверненням депутата хочуть знести. Причина – частина гаражів збудована незаконно. Власників обурює позиція влади, адже узаконити гаражі не дають саме представники останньої. Як будуть виходити з ситуації – далі у сюжеті. Звістка про знесення гаражів стала для людей неочікуваною, адже землі під забудову гаражів в 90-х роках виділяли інвалідам на необмежений термін дії. Схоже, цей термін вже закінчився, гадають люди. Представники влади, що прийшли на зустріч з громадою, повідомили, в ході розгляду депутатського звернення з'ясувалося, частина гаражів встановлена незаконно. Почнемо з того, що виділяла із 6 чоловікам, подан запрос в архів, о том, что да, да, по поводу вот этих 6 человек, которые выделяла земля. Где Кумороти? Выделяла земля? 88. 90-й год. Більшу частину гаражів, а таких наразі 15, присутні на зібранні перекупили у колишніх власників, теж інвалідів. Нині в живих залишився лише один. То, щоб стати новими власниками гаражів, їх потрібно було узаконити, говорять представники з управління. А почему вы не пришли? Девушка, я ходил до вас позапрошлый год. Позапрошлый год? Конечно, ходил и отмечал на втором этаже. Хорошо. Правильно? После этого вы ходили в центр надания послуг на оформление документов? Нет, не ходил. Они сказали, что ждите, сказали, ждите, вам извещение придет. И кто пришел, кто, как, какое пришло извещение? Никто никакого извещения не прислал, никто ничего не делал. Вот я писал на Глухова, в міську раду, в 2010 году запрос. Прошу вас розглянути питання виділення земельної ділянки під будівництво гаражу для зберігання легкого автомобіля поблизу проживання інваліди першої групи. Що мені пише в ответ исполком? Мені вже пише автозаводський. На ваше звернення ту-ту-ту-ту-ту-ту начинається тільки інвалідам першої-другої групи для зберігання індивідуального легкого транспорту. І пишу перечень документів. От я далі опять в автозавод уже прихожу. Не собрав я документи, тому що жена боліє. Ми купили у інваліда такого ж гараж і просимо зареєструвати, перереєструвати на нас. Тепер що мені пише вже відповідь на це письмо? Вам пропонується звернутися щодо надання дозволу на розміщення тимчасового гаража відповідно пункту 2.3. Вернулись з того, що починались. Як вам прийшов? Послали по всьому кругу і прийди опять туди. Про знесення гаражів власники повідомили нещодавно. На ознайомлення з документами людям дали 10 днів. Власники шоковані, адже вартість переоформлення гаражів на нового власника просто вражає. Проект землеустрою, да, ви готуєте? 4 тисячі інваліда. Ні, я маю в виду, ну ви ж узаконюєте. Так як узаконюємо? Сказали, давайте план на 4 тисячі. Ну, це вже стоїмость документів. Представники управління радять людям звертатися до Центру надання адміністративних послуг. Демонтаж гаражів поки що проводитися не буде до з'ясування усіх обставин, говорять представники з управління. Ті, у яких предоставили документи на інвалідність, на інвалідство, зноситися часово не буде, тому що вам предоставляється час для того, щоб ви оформили ці документи через СНАП. Люди не вірять таким обіцянкам та ще більше не розуміють, кому стали на заваді їхні гаражі. Я звернувся до першого заступника міської голови Калашника з цим по цьому питанню. От 8.07.2015 року приходимо, ми поки що нічого не знаємо, а потім кажуть, так ви ж не надали документів, ми будемо знати. Таке враження ведеться, що комусь дуже цікава ця земля. Я вимагаю просто справедливості, що ж. Потому что деньги, которые вот это на демонтаж, монтаж, здесь инвалиды тоже живут, они вместо того, чтобы, допустим, детские площадки строить, что-то действительно делать конкретное, они сейчас будут краны нанимать, какие-то площадки, нас сносить, этот, здесь будет потом мусор, будут отходы всякие строительные кидать сюда, здесь же никто озеленением заниматься не будет. З 1 серпня стартує сезон полювання на пернату дичину. Цього року він пройде для мисливської громади із декотрими змінами. І не тільки у вартості відстрільних карток. Про це днями говорили члени Ради Кременчуцької організації Товариства мисливців та рибалок. Саме зібрання пройшло досить емоційно, бо виявилося, що не все так добре у мисливській хаті. Більше про справи любителів полювання розкаже наша Вікторія Загорулько.
Цього року на мисливських угіддях, підпорядкованих Кременчуцькому УТМРу, свято полювання стартує, як і по всій області, 1 серпня о 18 годині. На гусок сіру, білолобу велику, гуменника, лиску, куликів з 18 години 1 серпня по 30 грудня 2015 року включно. На качок з 15 вересня по 30 грудня 2015 року. На перепілку голубів, крім голуба синяка, з 18 години 1 серпня по 31 жовтня 2015 року включно. Скорочення терміну полювання на голубів – то цьогорічна відмінність. У іншому ж кількість вихододнів, навпаки, збільшилась до 66. Дні для полювання залишились незмінними – середа, субота та неділя. Щодо норм добування, то цифри такі. Норма добування пернатої дичини одним мисливцем за день полювання не повинна перевищувати. Гусей – 1, норців великих – 1, качок – 3, лисок – 5, куликів – 5, голубів – 5, перепілок – 5. Побільшало цього року у переліку заборонених до полювання пернатих. Зокрема, вже не можна буде полювати на курочку водяну і пастушка. Також під забороною відстрілу, як хижаки, опинились і сороки та граки. До заборонених знарядь лову додали ще й капкан. Втім, зміни законодавство підготувало для мисливців не тільки стосовно самого полювання. Над Кременчуцьким УТМРом нависла загроза більше не значитись у реєстрі неприбуткових організацій. А то загрожує чималим податком на плечі любителів полювання. В назві УТМР відсутня назва, що громадська організація УТМР. Я думаю, не зайве боротись за те, щоб 18% з внесків обов'язкових не платили, тому що це фактично кошти, які вилетять на літер. Іншу проблему, яку, так би мовити, підкинуло мисливські братії податкове законодавство, зобов'язавши мати касові апарати, УТМРівці вирішили, заключивши договір з банком. Тож усі членські внески, як і плата за відстрільні картки, відтепер будуть виконуватись через банківську установу. І вже за традицією останніх років самі відстрільні картки знову зросли у ціні. Так, вартість разової картки на один день полювання коштуватиме 80 гривень, минулого року була 60. Вартість сезонної картки зросла із минулорічних 300 гривень до 380. То для членів Кременчуцької організації УТМР. Для УТМРівців інших регіонів вищеназвані цифри зростають удвічі. Для просто мисливців, не членів товариства – утричі. І ще одна суттєва зміна цього року – пільгу на безкоштовне полювання скасовано. Ті, хто її мали, полюватимуть за 25% вартості. У 2011 році реалізовано сезонних карток було 1500. У 2012-му – 1350. У 2013-му, коли у нас вкрали угіддя, їх стало тільки 920. І навантаження тоді, воно розпилялося. Ми не можемо допустити, щоб звичайний, обикновенний мисливець, який не користується пільгом, щоб він платив великі такі суми за свого товариша, у якого є якісь пільги. І тут не втримались із зали у більшості колишні члени Кременчуцької організації УТМР. Спочатку закидаючи керівникові організації за високі ціни. Чому масово ходять з Кременчуцького городу в Козельщину, в Кобиляки, в Світловоз, там Павлиш, Олександрія? А чому вони уходять? Тому що ви правильну політику ведете. У вас ОР 5 разів більше, ніж у них, а у них ціни 5 разів більше, ніж у вас. Нужно враховувати, скільки мисливець в конкретному регіоні платить взагалі. А іменно, я про членів УТБР, внесок, біотехнія, картка одна, картка друга. Оце тоді буде видно. Тому що, якщо ми вириваємо із контексту одну тільки строчку вартість, допустимо, біотехнії, виходить так, ми герої, у нас саме менше. Ну, коли беремо вартість картки, ми враги, то що в нас більше, ніж у сусіда. Якщо вже гроші доводиться сплачувати чималі, то де ж якість? Ще одне питання, яке схвилювало любителів полювання. Ви ж розганяєте мисливців з Кременчуцького ора. Розганяєте. Чого? Ціни сумасшедші, дичі немає, роботи у ора нема ніякої. Собак натаскувати немає де. Розведення собаки є, щоб їх натаскувати. Є собаки. Собак море. У нас нет дичі, у нас нет охотоводів. Нету їх. Нет, не существує. По поводу обласних стрілочних карточок. Раніше вони существували. Дуже було удобно. Один раз заплатив і в царство кожного єгеря ти не заходиш.
А так получается, я не имею права поехать в другие охотоводья, потому что там есть свой царь, который выходит и говорит, иди в свой, вот ты мэр, ты там деньги платишь. Куди ділись зручні картки, взявся роз'яснювати присутній на зібранні очільник обласної організації УТМР. Я теж застав те, коли була одна картка на всю Україну. Але з прийняттям в 96-му році положення про мисливське господарство і полювання, а потім закону в 2000 році чітко визначили, що відстрільну картку має право реалізовувати тільки користувач мисливських угідь. І зробили те, що мисливець з одного району стає чужим в другому районі. Наостанок зібрання керівник мисливців області повідав про найрайдужні перспективи, які підготувала держава мисливській галузі. Чого лишень варта плата за користування мисливським угіддям – 10 гривень за один гектар. Назвав це смертю для галузі і покликав мисливців 24 липня до Полтави, щоб разом поміскувати, як рятуватись. Сьогодні зранку притулок для тварин поповнився новим незвичним мешканцем. Такої знайди там ще не було. На жаль, у нової тваринки проблеми зі здоров'ям. Що за дивне звірятко та чому працівники спецсервісу не знають, як з ним поводитися, далі у сюжеті. Подзвонила дуже хороша дівчинка Інна. Вона з утра за ним там присматривала, ухажила. От ми приїхали, забрали його з очком. Ми вирішили, що це сокол. Як говорять самі працівники спецсервісу, за всі роки це перший випадок, коли рятувати довелося сокола. А траплялося всяке. До притулку одного разу приносили єнота. Неодноразово доводилося рятувати і ворон. Але щоб справжній сокіл – уперше. Тож працівники дуже занепокоєні, адже вони не знають, як правильно доглядати за цим птахом. Надіємося, що ваш сюжет поможе нам дальнішу судьбу його вирішити. В місті наверняка є любителі, знатоки таких птиць. Приїдуть, заберуть, або хоча б посоветують і допомогуть нам в уході, в ліченні. По-моєму, у нього щось з крилом. В общем, він не може передвигатися, літати. Він бігав по траві, пугався, звісно, там забивався. Як бачимо, птах погано тримає рівновагу. Скоріше за все, у нього дійсно зламане крило. Можемо лише допустити, що, ймовірно, птаха було збито автомобілем. Працівники спецсервісу вже визвали ветеринара. Остаточний висновок можемо дізнатися після детального обстеження птаха. Працівники звертаються до мешканців з проханням забрати сокола до себе. Адже крім того, що вони не вміють правильно поводитися з пернатим, їм ще немає де його тримати. Зараз птах знаходиться у клітці, яка призначена для тримання собак. У маленькому приміщенні пернатий постійно зачіпається крилами, чим завдає собі шкоди. Більше того, вже скоро сюди мають помістити хвору собаку, тож соколові доведеться з'їхати. Куди його помістити, працівники не знають. Ветеринар там щось спробує, хоча б крило осмотреть, але навіть от чим кормити. Ну, ми не представляємо собі його дальнішу судьбу. Першу допомогу окажемо, м'ясо купимо, предложимо. Поїзд, не поїзд. Користуючись нагодою, працівники вже вкотре звертаються до кременчужан, нагадуючи, їхня організація у першу чергу займається скороченням чисельності бродячих собак, а не їх утриманням. Те, що ми називаємо приютом, от наша ця організація, це не приют. Це пункт временної передержки для бездомних животних. Ми забираємо собаку зі щенками. Ну, коли це вже совершенно екстрена ситуація, коли собака проявляє агресію, коли собака в страшній біді. Ну, просто так проїхатися по місту і забрати всіх собак, всіх щенків, ми не можемо, не маємо такої можливості. Нам приходиться вибирати з всіх ситуацій найбільш складну. У кожного з цих собак своя неймовірна, а подекуди й жахлива історія. Та все ж вони сподіваються знайти собі доброго господаря. Нещодавно притулок поповнився новими мешканцями. Це наша знаменита Жуля. Живе вона в центрі міста. І, в общем, вона така одна з неуловимих собак. Ми давно за нею охотились з цілею забрати і стерилізувати. Ні, не вийшло у нас. Завжди вбігають, уходять дуже умні, осторожні, волонтери були підключені до цієї процедури, не змогли зловити. Ну, от вийшло так, що Жуля у нас стала мамою, нам прийшлося її забрати вже беременною. На наступний день вона у нас благополучно родила в цій будочці 6 щенків. І тут у нас теж, значить, дзвінок, визов, ЧП в одному з дворів нашого міста, обнаружили коробочку з 6 сліпими щенками. Позвонили нам, ми приїхали, забрали і підложили їх цій Жулі. І, в общем-то, вона у нас тепер мама-героїня, у неї 12 щенків. У кожного повинна бути сім'я, собака не виняток. Тож, якщо ви бажаєте знайти собі вірного друга, вас чекають у спецсервісі. Його мешканці чекають на свою люблячу родину.
Діти з усієї області долучилися до оплетіння маскувальних сіток. Позаміські дитячі табори відгукнулися на заклик волонтерів та охоче взялися виготовляти таку необхідну військовим продукцію. Як маленькими руками та щирими серцями робиться велика справа, бачила наша Тетяна Попруга. Ми вибираємо, тут є і тоненькі, і маленькі, і довгі, різна тканина і різного кольору, щоб найближче було схоже на колір природній. В умілих дитячих руках шматочки сірої, зеленої та жовтої тканини, переплітаючись, перетворюють звичайну сітку на таку потрібну військовим маскувальну. Розміри цієї – 8 на 15 метрів. Її у таборі «Ерудит» почали плести ще вихованці першої зміни. Сьогодні ж завершує справу друга зміна. Часу свого ніскількечки не жалію, тому що це справа благородна, це справа потрібна. Ця сітка допоможе воїнам АТО сховати танк, навіть може самих людей заховати від ворожих камер, які встановлені на безпілотниках. Цим самим ми можемо врятувати чиєсь життя, бо ці люди зараз захищають нас там, на лінії фронту. Ви знаєте, це символічно. Про те, що тут в цьому таборі зібрані діти з усіх куточків області Полтавської, в рівних такі представництво рівне. Про те, що із однієї зміни передана сітка в іншу зміну. Це є тим об'єднавчим, мабуть, і виховним моментом, який об'єднує дітей. Коли роблять, вони відчувають ту відповідальність, яка знаходиться в їхніх руках. Як твердить координатор проєкту «Сітка» Ольга Назарова, шукати способів виготовлення маскувальних сіток для військових почали після однієї з поїздок у зону АТО. Волонтери на власні очі переконалися, такого краму там дуже бракує. От стоїть БМПшка, ця, біля якої ми стоїмо, не прикрита абсолютно нічим. Вона стоїть тут, там в капонірі, але безпілотники, звичайно ж, бачать. Прикрита, прикрити нічим. Питаю, чого маскувальних сіток немає. І потім в розмові виявилось, що їх взагалі немає. Слова активістки підтверджує і колишній керівник Кременчуцького військового ліцею Володимир Поляков. Зі сходу країни він приїхав на оздоровлення до шпиталю. Зустрітився з трьома своїми випускниками, які воюють в зоні АТО. Всі ранені, один тяжело ранений. Но я дуже був рад, що мої мальчишки, з якими я 2 роки прожив, зараз з честю виконують свій долг. Відтак він не міг не відгукнутися на пропозицію поспілкуватися з маленькими патріотами. Відразу що схвалив, оглянувши роботу, кольорову гамму. Головне – цвіт. Зараз літній наш цвіт, тому що, к сожалению, у нас дуже багато білих, і ми зараз зеленою краскою, або навіть в землі просто її вимачуємо, або перекрашуємо зеленою краскою. У нас сіті потрібні. Проблема з ними, звісно, рвуться дуже швидко, гибнуть дуже швидко. Знайти матеріал під майбутню сітку – півбіди, говорить пані Ольга. Так, завдяки заводу технічного вуглецю вони вже мають можливість придбати основи для 30 таких сіток. А ось обрізків матерії не пошкодувала комсомольська трикотажна фабрика. Але ж сітку треба ще сплести. І тут питання – а де взяти руки? Тобто є з чого, але немає кому. Оскільки я все життя працюю в освіті, то перша думка – діти – це найщиріші працівники. А в цьому плані вони ще вкладають у цю сітку ще й свою енергетику. І ця сітка не лише в фізичному плані, а й в плані духовному вона охороняє бійців. Сьогодні сітки плетуть і у Зоряному, і у супутнику, долучився до справи і Горизонт. Навіть найменші вихованці дитячого табору, починаючи з 6 років, до справи підійшли з усією серйозністю, адже знають, виготовляють те, що має сховати українських бійців від ворога. Плести сітку для воїнів АТО, щоб скриватися. Видаємо солдатам танку. Щоб воєнні накривали свій танк, їх не було видно. Мої малесенькі, незважаючи на те, що вони тут самі маленькі, у нас в таборі вони дуже активно долучилися. Ми виховуємо в них патріотизм, і це правильно. Саме головне, що коли дітям кажеш, пішіть плести сітку, вони з задоволенням йдуть без всяких запитань. Ми стоїмо, і вони стоять, роблять. Окрім сітки для військових, юні ерудити підготували ще й посилку. До неї поклали кілька десятків написаних солдатам листів та власноруч виготовлені в національних кольорах браслети-обереги, за що почули окремі слова подяки від волонтерів. Я дуже рад, що, по крайній мірі, конкретні глазки, які я бачу зараз, це настоящі громадяни нашої країни. Видять той патріотизм,
ваших глазах, да? Вашу искренность, вашу любовь к этой стране, я могу сказать только одно. Спасибо вам большое. Але і гості приїхали до табору не з порожніми руками. Щоб вкотре підкреслити важливість допомоги бійцям, активісти привезли справжні осколки справжніх снарядів. Ось цей осколок пробиває наскрізь не тільки бронежилет, але й солдат. І пробиває дуже добре. Це осколки від граду. Це град. Там земля нашпингована ними. Це називається РПГ-22. Просто народі взагалі-то називають муха, але муха – це РПГ-18. Він такий длинний, розтягується. Реактивна противотанкова граната. Вона одноразова. Тобто один раз звели, нажали на спуск і граната ушла. Залишаючи у таборі ці згадки війни, волонтери вже найближчими днями обіцяють відвести бійцям заряджену дитячою енергетикою маскувальну сітку, яка має зробити їх непомітними для ворога. У таборі ж твердять, вони вже готові приступити до плетіння наступної сітки. Такою була остання інформація випуску. Новий день принесе свіжі новини. Сподіваємось, вони будуть добрими і обов'язково будуть представлені вашій увазі. Просто зараз дізнавайтесь про погодні умови вівторка. Я ж прощаюся з вами. Будьте щасливими та будьте разом з телеканалом вашого міста. Вітаю в ефірі прогноз погоди, яких температурних коливань та й загалом синоптичної картини. Чекати завтра дізнаваємося цієї ж миті. На заході країни в Івано-Франківську протягом дня триматиметься сонячна погода. Без натяку на хмарність чи опади. На термометрі має бути від 14 до 25 градусів тепла. У Чернігові протягом дня буде ясно і без опадів, плюс 13, плюс 22 максимально в день. У Києві спостерігатиметься сонячна погодня картина, тут на термометрі 12 та 24 градусів тепла. Спеціалізований магазин «Акваторія» продовжує екологічну програму утилізації. Обміняйте свій старий фільтр-глечик на новий, більш якісний та економічний фільтр. Учасники програми отримають знижку 25%. Магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть здоров'я. І повернімося до погоди. На півдні в Одесі триматиметься сонячна та спекотна погода. Тут до плюс 28 в день. У Луганську прогнозують хмарну з проясненнями погоду, можливий дощ. Плюс 20, плюс 26 максимально. У Харкові можна очікувати на сонячний день плюс 17, плюс 25 за вікном. Квітучі ціни в магазині «Султан». Цінник з трояндою на срібні прикраси знижка 40%, з тюльпаном 45%, а цінник з ромашкою знижка 50%. Також ви можете придбати за найвигіднішою ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». І тепер дізнаваємося, якою буде погода в центрі країни. У Полтаві завтра протягом дня прогнозують сонячну, без натяку на хмарність чи опади погоду. Максимально плюс 25 на термометрі. І саме час дізнаватися, чим тішитиме канцелярія Небесна кременчужан завтра. У Кременчуці завтра спостерігатиметься сонячна погода. Плюс 15, плюс 26 має бути за вікном. Вітер північний 6 метрів на секунду. Атмосферний тиск становитиме 755 міліметрів ртутного стовпчика. Відмінного вам настрою та гарного самопочуття. Прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі.